Добрий вечір. 23 у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі Київ. В студії Олекса Кіпкала. Далі говоритимемо про таке. Справжня пам'яті фарс. Трохи забороненої символіки Сталін, Саша Грей і герої коміксів. Як відзначили День перемоги у столиці? 900 будинків у Києві без гарячої води через гідравлічні випробування. Виявлення пошкоджень і ремонти затягнуться на тижні. Їхній дизайн поза часом, а власники – особливі романтики. На столичному литовищі під хмарами травневого неба вражати уяву зібралися ретро-машини. У масових заходах столиці взяли участь майже 4,5 тисячі людей. Одночасно відбувались кілька акцій, часом діаметрально протилежних за ідеологією. Подробиці, як проходив День перемоги у столиці, в сюжеті наших журналістів. Біля метро «Арсенальна» на акцію «Ніхто не забутий, ніщо не забуте» потрохи збираються люди. Ми чтимо наших героїв, настоящих героїв, які погибли, захищає нашу родину. Також ми розповідаємо історію своїм дітям, своїм внукам, всім молодіжі. Ще до початку заходу локацію взяли під охорону кілька сотень поліцейських та нацгвардійців. Попри попередження, дехто з учасників акції не втримався і таки начепив георгіївську стрічку. Кількох поліція затримала. Решта під звуки оркестру співає радянських воєнних пісень. Згодом організованою колоною з портретами полеглих родичів та квітами попрямували до монумента невідомому солдату. Мої рідні, найближчі люди, отець, мать, дяді, вони пройшли всю війну від початку до кінця. Багато не повернулися. От з цієї сторони у мене двоє не повернувшися. Тому я тут. 9 мая – це воспоминання тих подій, учасників Великої Отечественної війни. Я не можу забути своїх трьох братів, двох племянників, погибших от тут, на Україні. Помітили у колонії і нардепів від опозиційного блоку. Загалом акція минула спокійно, хоча без дискусій у натовпі через ідеологічні розбіжності не обійшлося. Це праздник людей, які погибли. Ми прийшли сюди пам'ятати пам'ять погибших на війні. А ті, які бандерівці, вони повинні йти за клітку. Тим часом за кліткою відбувалася альтернативна, пародійна акція «Безсмертний груд». Її учасники переконані, що перша є проросійською. Я не бачу жодної причини, окрім політичної, щоб вишуковувати, збирати людей урочисто і під наглядом російських телекамер проходити з центральними вулицями українських міст. Немає такої причини. Аби висміяти своїх політичних опонентів, молодики тримали в руках плакати із зображенням фантастичних героїв Всесвіту Марвел з курйозними підписами. Ми, звісно, за вшанування людей, які захищали країну, але ми за те, щоб люди не влаштовували в воюючій країні кремлівські акції, які фінансуються за гроші Кремля. І ми за рахунок сарказму, іронії, постіронії намагаємося показати, наскільки це не має сенсу. Однак на вулицю Мазепи, де планувалася акція, правоохоронці активістів так і не пустили. У мене є документ, який дозволяє, їх два, до речі, оцей документ у мене в кармані і Конституція України, яка дозволяє мені знаходитись там з мирною акцією, правильно? Так. Я туди не можу потрапити, зараз вашими зусиллями. Ми можемо, маємо право, як працівники поліції, обмежити будь-який доступ громадянам для безпеки громадян. Ще одна альтернативна акція «Український безсмертний полк» відбулася на Софійській площі. Сотні киян прийшли вшанувати загиблих вже у сучасній війні з Росією. Кажуть, 9 травня в Україні має відзначатися інакше. Ми зазвичай відзначали День перемоги над фашизмом з дитинства. То з часом це відтінки радості все ж таки дещо відійшли в сторону. Це дійсно в більшій мірі День примирення. Звичайно, це набуло іншого значення, тому що Росія – це справді танок на кістках, кістках загиблих. І знов-таки агресивна дуже політика цієї країни. У нас це просто день пам'яті, день вшанування героїв, день тих, хто поклав своє життя.
Від Софії Київської учасники ходи «Український безсмертний полк» з портретами полеглих героїв рушили колоною до Михайлівського монастиря, де відслужили поминальний молебень. Арман Лазарян, Вікторія Кісельова, Вадим Ярошенко, телеканал «Київ». А на території Музею історії України у Другій світовій 74-ту річницю перемоги над нацизмом відзначали без політичних гасел і дискусій. Представники різних конфесій відслужили поминальний молебень за полеглими, а також разом помолилися за мир в Україні. Усіх загиблих у війні українців присутні вшанували хвилиною мовчання, а до монумента форсування Дніпра урочисто лягла гірлянда військової слави. Та війна забрала близько 10 мільйонів життів українців. На примусові роботи до нацистської Німеччини вивезли понад 2 мільйони наших співвітчизників. 10 мільйонів втратили дах над головою. Зруйновані тоді були 720 українських міст і містечок та майже 30 тисяч сіл. В Україні, мабуть, немає жодної родини, якої б не стосувалася ця велика війна. Чи то загинули на фронті, чи то приймали участь, чи санітаркою, чи поваром працювали, чи були вивезені на каторжні роботи. Немає значення. Це всі люди, які потерпіли в результаті фашизму. Учасники світової війни – це вже люди похилого віку. І люди, яким вже за 90, деяким 100 років. Їх у нас на сьогодні справді лише 2,5 тисячі плюс-мінус. Це в місті Києві. І з кожним роком їх стає все менше, на жаль. Тому ми не просто повинні вшановувати, а робити для них заходи. Це для нас потрібно в першу чергу. Громадський порядок під час масових заходів забезпечували близько 2 тисяч правоохоронців, поліцейських, нацгвардійців та підрозділів ДСНС. Насамперед, на ділянці від метро Арсенальна до парку Слави, там, де відбувалась хода. Суттєвих порушень у поліції не зафіксували, однак трьох осіб доправили до районного управління поліції через використання забороненої символіки. Серед них і організаторка акції «Ніхто не забутий» Олена Бережна. Після складання адмінпротоколів затриманих відпустили. Жінка з портретом Сталіна похилого віку, одна жінка з дітьми з георгіївської стрічки – це тут. І одна жінка була запрошена до районного управління перед початком акції. Була у нас інформація, і в неї елементи одягу, і також там з георгіївськими стрічками. Тепер до війни на Донбасі. Від початку доби до 18-ї години ворог 4 рази порушив режим припинення вогню. Російський окупант вів вогонь по наших позиціях з озброєння БМП, гранатометів та стрілецької зброї. Під ворожі обстріли потрапили райони Богданівки, Чермалика, Авдіївки та Новозванівки. Втрат серед українських бійців не було. Міністр закордонних справ України Павло Клімкін втрутився у справу утримання у посольстві Королівства Данія хлопчика, викраденого у Запоріжжі. У Фейсбуці очільник МЗС написав, що двічі за останні дні мав розмову зі своїм данським колегою щодо українського хлопчика Даніеля, якого всупереч усім правилам і нормам утримують у посольстві Данії в Україні. Клімкін просить, щоб посольство дозволило матері побачити свого дворічного сина, а також допустило до дитини медиків. Данський міністр запевнив українського колегу, що справа має зрушити з мертвої точки. Нагадаю, ми розповідали у вівторок, як мати і бабуся кілька діб днюють і ночують під посольством Королівства Данії, щоб не дати вивезти дитину за межі країни. За словами матері, на території амбасади колишній чоловік, громадянин Данії, переховує дитину, яку викрав у Запоріжжі під час прогулянки. Завтра в Україні відбудеться день безкоштовної діагностики меланоми. Всеукраїнський соціальний проєкт вже 10 років проводять у рамках пан-європейської програми «Євромеланома». Вона спрямована на підвищення рівня обізнаності про одну із найнебезпечніших злоякісних пухлин – небезпеку переродження родимок і виявлення ранніх ознак захворювання. Завтра по всій країні державні і деякі приватні медустанови відкриють свої двері для охочих перевірити свої родимки безкоштовно. Жителі майже 900 будинків столиці залишилися без гарячої води через проведення гідравлічних випробувань. Вони розпочалися ще 6 травня, тож коли люди знову матимуть гарячу воду, розкаже Катерина Бенько. Цим магістральним трубопроводам вже 57 років. Вони відслужили вже 2 своїх терміни. 7 травня їх почали випробовувати на щільність в ході проведення гідравлічних випробувань.
Через зношені труби виникло пошкодження, яке аварійна бригада наразі усуває. Самі гідравлічні випробування проводять у два етапи. По першому етапу це продавлюються магістральні трубопроводи. Це від самої котельні до теплового пункту. Це великі діаметри. Гідравліка проходить. Потім другий етап. Це трошки меншим вже тиском від теплового пункту до будинків. Про те, що гарячої води не буде, жителів Солом'янки в Київтеплоенерго попередили заздалегідь, розмістивши спеціальне оголошення. Проте для Віталія це стало несподіванкою. Чоловік мешкає на вулиці Ніжинській. Без гарячої води йому та родині з двома дітками скрутно. Коли в каструлі, коли такою, як є. Води нема з вчорашнього дня, може, і трохи раніше. Ми ще й платимо за нього, як за гарячу воду, а з труб тече холодна. Щоправда, в Київтеплоенерго заспокоюють. У період випробувань теплових мереж оплата за гарячу воду не нараховуватиметься. А от обійтися без них ніяк не можна. Це обов'язковий етап підготовки тепломереж до нового опалювального сезону. Підвищеним тиском продавлюється трубопровід, щоб знайти слабкі місця, які, щоб ці пошкодження не були зимою, в морози, при включенні опалення. Тому для цього проводяться, згідно державних правил підготовки теплового господарства до опалювального сезону, гідравлічні випробування на щільність. Через два тижні гаряче водопостачання у цьому районі обіцяють відновити. Однак, якщо виявлять серйозні пошкодження, доведеться почекати ще, доки їх не усунуть. Катерина Бенько, Олександр Степанов. Телеканал «Київ». Романтика старих авто і літаків в одному місці. Найбільший фестиваль ретро-машин в Україні знову зібрався на злітній смузі музею авіації. 10-й Old Car Land вже б'є рекорди за кількістю учасників та відвідувачів. Під чари вінтажної техніки потрапила і Софія Сидорчак. Раритети американського, італійського, німецького, вітчизняного автопрому під крилами літаків. Сотні ексклюзивних ретро-машин збирають захоплені погляди. Чи не найбільше уваги прикуто до єдиного на фестивалі танка. Його привезли з нагоди 9 травня. Нам дуже подобались воєнні. Ну, там були воєнні. Ну, із ретро, не знаю, що тобі подобалось. Ну, да, все на самом деле, все інтересні машини. Ось цей кабріолет, немов справжнісінька німецька легенда 1937 року. Унікальність в тому, що він єдиний в своєму роді, це самодільний автомобіль. Він був зібраний в 2000 році в Україні по мотивам легендарного Хоріх 930 моделі. Неподалік серед численних Бентлі вирізняється ось цей красень. На подібному їздив найвідоміший мультиплікатор світу Волт Дісней. Це D100S6. Американського виробника Крайслера. Ця машина дійсно вона одна на всю Україну, в єдиному екземплярі, власноручна реставрація. А де шикарне авто, там і шикарна жінка. Ми з Америки, ми представляємо 30-ті роки, Америка, Чикаго, тобто ми ганстери. Насправді в мене дуже багато образів, більше 30 повних комплектів ретро-образів. Б'є в око своєю жовтавістю і зразок радянських ластівок. П'ятірку впізнаю одразу. Мого брата була така. Розкажіть, будь ласка, про вашу. Якого року випуску? Ой, 84-го року. 5 років владію. Спочатку рік їздила, все було добре. А потім почала все сипатися просто. Сьогодні навіть щоб виїхати, це була ціла історія. Ювілейний Old Car Land багатий на мотоцикли, автобуси й ексклюзивні авто. Цьогоріч, як ніколи, важлива саме кількість на цій локації. На момент відкриття виставки ми нарахували 239 автомобілів. Зважаючи, що попередній рекорд був зареєстрований в Запоріжжі кількістю 100 ретротехніки, ми маємо, уже маємо всі підстави оголосити новий рекорд України. Автівки продовжуватимуть заповнювати простір між літаками музею авіації, бо це тільки перший день фестивалю. Попереду ще три. Яскраві москвичі поряд з БМВ. І поки не закінчилася пам'ять на телефоні, фотографам не позаздриш. В моєму випадку – оператору. Тримай! Софія Сидорчак, Олексій Баган, телеканал «Київ».
В Україні з'явилося нове свято. Уряд схвалив указ президента про запровадження в Україні Дня батька. Його відзначатимуть у третю неділю червня. Першими святкувати День батька почали американці. Президент США Ліндон Джонсон оголосив третю неділю червня Днем батька у 1966 році. До слова, День матері в Україні відзначатимуть цієї неділі 12 травня. Що ж, таким був четвер у столиці. Я з вами прощаюсь до завтра. Залишайтесь з нами. Добрий вечір усім, хто дізнається про новини спорту на телеканалі «Київ». Лондонський Тоттенхем в останній атаці вирвав перемогу в амстердамського Аякса і вийшов до фіналу Ліги чемпіонів. Вже на 5-й хвилині господарі з усиллями капітана Де Ліхта відкрили рахунок у матчі, а через півгодини Зієх подвоїв перевагу. На початку другого тайму Лукас Моура зробив дубль, а в останній атаці бразилець забив третій гол і вивів шпор у свій перший фінал Ліги чемпіонів. Таким чином, за підсумками нинішнього розіграшу турніру, у фіналі зійдуться дві англійські команди – Тоттенхем і Ліверпуль. В історії Ліги чемпіонів британський фінал трапився вдруге. Вирішальна гра відбудеться 1 червня в Мадриді. З нагоди Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні ветерани київського футболу завітали на легендарний стадіон «Старт», на якому під час Другої світової війни відбувся матч смерті. Вони поклали квіти до пам'ятника загиблим футболістам, згадали імена гравців, хто в окупованому Києві у складі команди «Старт» брав участь в серії поєдинків проти команд нацистських загарбників. Наразі стадіон має дещо занедбаний вигляд, бо тільки нещодавно його повернули громаді Києва. Тож присутні висловили сподівання, що його буде реконструйовано. Також в планах створити поруч з ним алею слави київського футболу, на якій будуть увіковічені імена тих, хто у різний час приносив йому перемоги. Цей стадіон для нас є святим. Ми чтимо пам'ять цих футболістів. Ми проводимо серед молодих наших футболістів різного роду мероприятия, в яких ми в обов'язковому порядку напоминаємо фамілії, імена тих, які именно на этом стадионе противостояли той черной силе, которая в то время захлестнула нашу страну. 10 травня у столичній арені «Ако Інтернешнл» відбудеться дебютний в Україні турнір зі змішаних єдиноборств «Фай Кінгс». Глядачі стануть свідками, як 26 бійців у трьох вагових категоріях битимуться у клітці. У 13 боях вечора будуть представлені майстри бойових мистецтв із Німеччини, Ізраїлю та Азербайджану. Утім, левова частка – це найкращі бійці з різних куточків України. За регламентом змагань бійці нищитимуть одне одного у трьох раундах по 5 хвилин. У разі, якщо переможця не буде виявлено, призначатимуть додатковий 5-хвилинний раунд. Аби турнір зі змішаних єдиноборств «Fight Kings» не був суб'єктивний в плані суддівства, під час зважування провели сліпе жеребкування пар учасників. Ще ніколи у подібних змаганнях бійці не дізнавалися суперників безпосередньо на зважуванні. Ми робили, щоб ізбіжати цього фаворитизму, щоб не було там, да, ми поставили одного бійця з другим, а вже заявно определений фаворит. Зі всі фавориті, зі всі хороші спортсмени, зі всі професіонали. Я очень жду, допустим, бой. Это будет Горшечник Александр и Дор Маяла. Это два хороших бойца. На цю хвилину у мене всі новини. Залишайтеся на телеканалі «Київ».